Велосипедисти приїхали у Нью-Йорк. Оце все, що ви можете бачити ззаді, це є нічний Нью-Йорк. Ми зараз їдемо на паромі, подивились тільки що статую свободи і зараз дивимось на Манхеттен. Дуже-дуже прикольно, нічний Манхеттен виглядає. Велошумаки відвідали Національний меморіал і музей 11 вересня. Зараз знаходжуся біля меморіалу 11 вересня. Раніше тут знаходилися башні близнюки, а тепер лишилась така пам'ятника. Зробили тут величезний фонтан чи водоспад, навіть не знаю, як правильно назвати, але виглядає феєрично. Також до велосипедистів приєдналась піар-менеджер Чумацького шляху Лілія Чемоданова, яка приїхала із Києва. Вона разом із велосипедистами відвідала український музей у Стемфорді, який заснував митрополит Константин Богачевський. Нарешті ми воз'єдналися з чумаками буквально вчора. Вчора ми ще по Нью-Йорку їздили навколо Центрального парку, а сьогодні вже в Стемфорді, в чудовому музеї. Ми бачили оригінал третього універсалу, це просто... Я дізналася сьогодні, наприклад, що українська визвольна війна, в українській визвольній війні, українки, офіцери, вперше саме жінки брали участь. Дуже цікаво все розповіли, гарні писанки, і народне мистецтво, і зброя, і стільки всього. Богдан Буденчук, новини.